Жити красно, прекрасно, прекрасно. По-любому впевнене життя є прекрасне, прекрасне, прекрасне. Фантастика. Усе можливо, все дозволено. Та принцип основний – це воля. Він не славровий, він не замінить подих. Солодкий, як нектар медовий. Життя прикол, йо. Уперед. Відкриті двері, вікна уперед. Перед очима світ. Життя фантастика. Основний – це воля. Він не славровий, він